Давайте з тих заяв, які напередодні зробив, зокрема, прем'єр Польщі Дональд Туск. Він сказав, що посваритися зараз з Україною – це було би найбільшим, цитую, ідіотизмом в історії. При цьому дві країни, за його словами, мають знайти рішення, яке влаштує і Україну, і водночас не зашкодить польським фермерам. Ну і от, власне, сама заява, вона, звісно, похвальна, тут що ми можемо сказати. Але чи може польська влада протидіяти тим протестним акціям і диверсіям, які відбуваються подекуди в Польщі? От у чому питання, як то кажуть. Оскільки одна із останніх диверсій, вона відбулася не на кордоні, а майже в центральній частині Польщі, де не було ніяких протестів. Просто вночі хтось взяв і висипав українську кукурудзу з вагонів, які слідували, я нагадаю, транзитом. Тобто вони не зупинялися, вони не мали би вигружатися в самій Польщі, вони мали би прослідувати транзитом далі там до Німеччини. Ну і, власне, це системне знищення української агропродукції все більше стає схожим на сплановані диверсії. Про це вже міністр розвитку громад і територій сказав Олександр Кубраков. І, що цікаво, власне, відповідальність на себе за це, я нагадаю, ніхто не бере. Але відео незабаром після інциденту якось чи то випадково, чи то навмисне з'явилося відразу на сторінці члена проросійської партії «Конфедерація» у Фейсбуці. Тобто ті, хто вчинили ці злочини, точно не зацікавлені в українському мирі і в перемозі цивілізованого світу, власне, сказав Кубраков, тож закликав правоохоронні органи Польщі дати негайну реакцію. Ну і тут справедливості заради слід таки сказати, що польська поліція направила до суду перших блокувальників кордону. Польські правоохоронці спрямували до суду справу проти порушників, які розсипали українське збіжжя з зерновозів на кордоні з Польщею. Ну і їм загрожує до 5 років позбавлення волі тепер. Але, знову ж таки, повертаємося до того самого «але». Я нагадаю, що це вже 4-та акція протесту, яка відбулася з висипанням і шкодою українському зерну або збіжжю. Самі польські фермери, до речі, планують, кажуть, що тепер блокувати вже ті КПП, що на кордоні з Литвою, ті, про які Рома сказав. Співорганізатори протесту повідомили, що вони планують зупиняти і оглядати транспортні засоби біля КПП разом з представниками польської влади, щоб, як вони кажуть, перевірити, що ж везуть у тих вантажівках. Мовляв, якщо це зерно і інша агропродукція, то хочуть знати, звідки, як воно прямує, куди воно прямує, які обсяги. А фермери при цьому обіцяють пропускати, кажуть, бензовози, промислові вантажі, вантажівки з худобою, легковий і пасажирський транспорт. Просто їх цікавить зерно і збіжжя. Ну і, до речі, ті ж самі польські фермери вже, я нагадаю, блокували один пункт пропуску на кордоні з Німеччиною. А от литовські фермери вирішили до цього протесту тоді не долучатися. Ну, така от історія. Класно це виглядає, особливо в контексті, що вони будуть перевіряти вантажі на предмет, чи українське там зерно і збіжжя, чи ні. Бо, знову ж таки, через Польщу йде транзит сільськогосподарської продукції з Російської Федерації. І ні у кого немає сумнівів чи якихось питань в цій частині. І насправді щось мені підказує, що в кінцевому випадку забанять саме продукцію з Російської Федерації, а не з України. Хоча, зрозуміла, ситуація на кордоні, вона виглядає, насправді, то огидною. Ну і, до речі, про Німеччину. Там перед цим теж польські фермери протестували на кордонах з Німеччиною. Страйкарі тоді переконували, що будуть перекривати польську автомагістраль. Планували зробити це на дуже довгий період часу. Ця сама автомагістраль, вона переходить у німецьку А12 у Франкфурті на Одері. І це маршрут важливий для, в принципі, міжнародних перевезень. Протест блокував рух для близько 17 тисяч вантажівок, які щодня перетинають цей польсько-німецький кордон. Спершу фермери оголошували, що блокада триватиме аж до 20 березня, тобто на місяць вони її планували розширити, а вже після переговорів з місцевою владою, з компаніями, з перевізниками вирішили провести такий добовий, як вони кажуть, попереджувальний страйк. Ну, типу, попередили, що далі вони також можуть це робити. Хоча, знову ж таки, в самій Польщі зараз підвищені
охоронні спроможності, охоронні можливості, тому що зараз велику кількість правоохоронців можна побачити на вулицях, які якраз і працюють над тим, щоб не дати ось цим протестам розростися далі. Самі польські перевізники розказали знову ж таки про те, що хочуть, можуть і нібито планують заблокувати ще український кордон. З 1 березня планують вже приєднатися до протесту фермерів, і їхня акція може відбутися на 4 пунктах пропуску. Не знаю, може вони підміняти один одного збираються, щоб заблокувати ті кордони на більш довгий період часу. Не знаю. Польські перевізники, до речі, кажуть, що після угоди з урядом про припинення попереднього протесту минули тижні, але перевізники так і не отримали проект відповідного закону. Тобто у них знову-таки питання до своєї влади, до польської влади, але чомусь блокують, продовжують блокувати знову-таки український кордон. Ну, якщо би ви спитали чого, то давайте кілька міфів, які активно ширяться, і їх, я нагадаю, просто озвучували, зокрема, і нашій колезі, яка свого часу там в тиждень тому, здається, перебувала на тому самому кордоні, і вона всі ці міфи чула сама. Польща на 2-му місці зараз серед країн, до речі, де працює російська пропаганда, якщо би ви раптом спитали. Ну і, власне, ігнорувати проблему неможливо. Посол в Польщі, український Василь Зварч, написав цілих 5 пунктів, що робити. Але перед тим про міфи обіцяла вам. Українське зерно поганої якості. Це перший міф, який вони ширять. Далі наступний міф вже, що воно отруйне. Далі, що це ГМО. Одне з останнього, що польські діти хворіють на рак через українське зерно. Не знаю, як то відбувається, але от такі наративи зараз активно поширюються в польському суспільстві. І звідки вони беруться, як ви думаєте? Звісно ж, з цієї таки російської пропаганди, яка максимально намагається працювати на території Європи і Польщі, зокрема. І ми бачимо, що ця проблема, вона в принципі не лише польська, тому що фермери зараз вони протестують і в Канаді, і наразі в Польщі збільшена кількість патрулів, як я вже сказала, щоб не допустити цих сутичок і надалі. І одна з головних проблем, вона полягає в тому, що Росія маніпулює цінами на збіжжя, а потім з своїм ІПСО заходить в ті країни, де є надлишки зерна, і зводить все до шаленого накалу страстей. От така от історія. Не знаю, ти читав допис Зварча, нашого посла в Польщі? Ну, давай почитаємо, Кать. В твоєму виконанні це буде бездоганно. Перш ніж потрапити на європейський ринок, українська продукція перевіряється на якість відповідно до законодавства ЄС. Тому ось цей міф про те, що вона неналежної якості, ми можемо відкидувати відразу просто. Порівняно з кількістю польської продукції в українських магазинах, присутність продукції з України в польських магазинах просто мізерна, написав він. І я кілька разів перебувала в Польщі, і чесно скажу, я бачила українську продукцію, але це явно не ті темпи і не ті розміри, не такий об'єм, як польська продукція, давайте бути чесними, присутня в Україні наразі. Нині зерно з України йде через Польщу лише транзитом. Це 5% від загального експорту українського зерна. Основними залишаються зерновий коридор через Чорне море і Дунай. Блокада кордону польськими фермерами впливає на весь польсько-український торговий обмін і на економіки обох країн. Від цього втрачає не лише Україна, як би там хто собі не думав, а й польські підприємці, які знову ж таки щороку експортують на український ринок товарів близько на 12 мільярдів доларів. І зараз вони також стоять на тих самих кордонах, тому що наші перевізники і наші фермери сказали: окей, ми будемо діяти так само. Якщо ви не пропускаєте до нас вантажівки, то ми будемо блокувати вантажівки від вас на цьому самому кордоні. Будемо пропускати рівно стільки, скільки пропускаєте ви. Значить, будемо діяти і робити все аналогічно тим вашим діям, які запроваджуєте. Ну і крім заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, польські мітингарі виступають ще й проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого ладу. Йдеться про низку там екологічних і кліматичних вимог. І серед цих вимог, зокрема, підтримка тваринництва. І тут, як то кажуть, один цікавий момент, він полягає в тому, що є одна важлива подробиця, і яку зазвичай чомусь упускають з ефірів і з
промов польські фермери. Справа в тому, що автором поправок в законодавство ЄС є ніхто інший, як поляк Януш Войцеховський, делегований до Єврокомісії від ПІС. Отже, корнем виходить зла, придуманий для всіх фермерів ЄС, є придумана поляком реформа. Підвищення вимоги до якості добрива і агрохімікатів, саме про неї відповідно йдеться. І те, проти чого протестують фермери. Вони кажуть про те, що ми змушені дотримуватися якихось там інструкцій від ЄС і можемо використовувати певні види агрохімікатів, а українці нібито можуть використовувати будь-які, кажуть вони. Ні, це так не працює. Українці дотримуються тих самих вимог, тому що ми своє збіжжя також експортуємо до Європейського Союзу. А норми, як ви пам'ятаєте, для всіх одні. Це нам не виключення, це нам правило. Ну і, власне, якщо би ви спитали, що таке Європейський зелений лад, то це кліматична нейтральність до 2050 року. І про це сказала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тоді вона, до речі, цей крок про запровадження цієї зеленої європейської, зеленої цієї комісії та зеленої цієї реформи назвала просто як, порівняла її, з польотом на місяць. Каже, от десь приблизно так. Якщо ми цього досягнемо до 2050 року, якщо ми максимально відмовимося від агрохімікатів, якщо ми максимально зможемо цю стратегію розвитку втілити в життя, то це буде щось просто нереальне. От як перший політ космонавта на місяць. Тому дотримуємося всі, хочемо жити в мирі всі. Польща каже про те, що це буде просто максимальна, і ще раз цитую, ідіотизм посваритися в такому варіанті з Україною, але бачимо, що протести все одно продовжуються і сприяти сильно тому виходить наразі польській владі. І тут, знаєте, хотілося б трошки знизити градус, щоб завершити на якісь, більш-менш позитивній ноті. Тим не менше, ми бачимо, що градус не знижується. Я, зокрема, про протести, знову ж таки, фермерів, які відбуваються наразі в Польщі. Вони притягли Абрамс із соломи до Варшави. Зараз в Польщі відбуваються акції проти імпорту продовольства з України і проти політики так званого зеленого курсу, про який вам розповідала ЄС, і яка накладає на них низку обмежень. Відповідно, до речі, глава МЗС Польщі Сікорський заявив, що Україна має ввозити зерно через Чорне море, а не через Польщу. Така його особиста думка. Я пропоную заслухати кілька секунд, що там відбувається наразі. Як ми бачимо, протести вже від кордону перейшли до самого центру Варшави. Подивимося, як тепер на це буде. Треба було з цього і починати, як на мене.